Борщ здешевів. Ще два місяці тому 5-літрова каструля національної страви обходилась українцям у 1,5 гривень. Зараз же стало дешевше. Зварити борщ можна трохи більше, ніж за сотню. Чому ціни поповзли вниз та чи надовго, Ольга Михайлова розкаже. Вкусно. Ароматний, червоний із бурячком. Разом з онукою таку каструльку борщу пані Надія готує кілька разів на тиждень. Он традиционный, с традиционных овощей. Там идет картошечка, морковка, бурячок, лучок, капусточка. Заправляем все это зеленью. Получається дуже вкусно. Жінка каже, зазвичай овочами запасається ще з ранньої осені. Та зараз не розрахувала, довелося докупити. Для того, щоб приготувати борщ, ми покупаємо все це рядышком в магазині. Зараз нам повезло, тому що подешевели всі овочі. І це дуже удобно. І, відповідно, економно. Оскільки зараз обходяться овочі на борщ, йдемо дізнаватись на ринок. Все подешевело. На гривню полтора, може, на где-то так. Було утром сьогодні, несмотря, що мінус 10, у нас здесь тепло, у нас топиться. Картошка 5 сеток ушло дуже швидко. Ціни дійсно нижчі, підтверджують і покупці. Овочі, мабуть, трохи подешевели. Картошка точно по 13, вот я бачила, жінка покупала 13 гривень, а ми брали 16. Морковка на 50 копійок подешевела і свеколка. Ще кілька місяців тому 5-літрова каструля борщу обходилася українцям у 150 гривень. Та зараз картопля в порівнянні з вереснем здешевшала, а за кіло просять 14 гривень. Завезена із-за кордону ще дешевше. Цибуля коштує 7 гривень за кіло. Моркву і капусту можна купити по 4 гривні, буряк – по 5. Кілограм свинячих реберець – трохи більше сотні гривень. Чому борщовий набір здешевів, пояснюють експерти. Это, скорее всего, связано с тем, что основные закупки, заготовки уже массовые как бы завершились. И дальше в цене, чем дольше, тем больше будет лежать стоимость хранения. Поэтому такое временное сбрасывание цены для того, чтобы обеспечить больший товарооборот. Та здешевшення тимчасове, прогнозують фахівці. І напередодні новорічних свят ціни знову поповзуть вверх. Ольга Михайлова, Віталій Правдюк та Гарі Вагнер. Деталі.